Колись котельня постачала теплу воду усьому селищу, однак із переходом на автономне опалення потреба у ній відпала. Із метою економії декілька років тому районна влада звернулася до інвесторів із проханням придбати обладнання, яке не використовувало б газ. І побудували вони котельню цю. Ну, це, ви бачите, унікальний котель, який працює на дерев'яних відходах. Тобто будь-який дерев'яний відход мечеться, воно перемелюється і виготовляється дерев'яна тирса, так вона називається. Цей котел, власне, і працює на цьому. Пан Михайло каже, за допомогою цього котла можна було б вирішити одразу дві проблеми. Це і значна економія газу, і використання дерев'яних відходів, через які потерпає увесь район. Побачили інвестори наші, що у нас дуже багато дерев'яного мусора, і вони вирішили, що вони його тут спалять, власне, і вирішать нам заодно і екологічну проблему. На сам котел і встановлення системи опалення інвестори виділили близько півмільйона євро. Окрім цього, вони сплачують за оренду будівлі і землі. Так, до бюджету селищної ради щомісяця надходить 12,5 тисяч гривень. Розказав нам пан Михайло і про особливості роботи котла. Це не самий котел, а ціла система. Він складається із плаваючих полів, де заходить машина, відвантажує, висипає дерев'яну тирсу, плаваючий пол подає в циклон і загружається автоматично у цей котел. Скільки мені технологи їхні пояснювали, щоб працювати, управляти ним можна навіть із айфону, сидячи вдома. Спершу котел підключили до районної лікарні, відтак до Воловецької загальноосвітньої школи. Однак у дію його досі не ввели. Не дає погодження їм районна державна адміністрація відділу освіти. Ну, це я не буду, тому що я не знаю, з яких причин, не буду коментувати.